Ведеться відеофіксація з записом звуку. Ви готові починати? Адміністратор сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у місті Первомайськ Захар Боханцев приймає практичні іспити кандидатів у водії автомобілів категорії «Б», тобто легкових. 29 жовтня, у перший день, коли ці послуги знову стали доступні у Первомайську, для складання практичного іспиту зареєструвалося 18 людей, теоретичного – 78, розповіла головна спеціалістка регіонального сервісного центру МВС в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях Ніна Хмелевська. Для людей відкриття цієї локації саме в Первомайську це зручно, тому що не треба для складання іспиту чи теоретичного, чи практичного шукати сервісні центри Одеської області, Кіровоградської чи направлятися до Вознесенська. Хоча принцип екстериторіальності зберігається, каже Ніна Хмелевська. Тобто здавати іспити людина може в будь-якому сервісному центрі, незалежно від місця проживання. Житель Первомайська Михайло розповів, що з першого разу практичний іспит на легковому автомобілі не здав. На жаль, недостатньо добре знайомий зі специфікою виїзду з даного сервісного центру, але далі буду надолуджувати те, що не вдалося. Михайло каже, що права категорії «Б» йому потрібні для особистого користування, а у 2023-му отримав права на керування вантажним транспортом. Я хотів, щоб в мене була запасна професія, грубо кажучи. Ну і знаю, що це може знадобитися, тому що, ну, хоч мені і 22 роки, але тим не менш можуть призвати в армію, а там потрібно вміти керувати важкі машини. Любов Березянська розповіла, що здала теоретичний екзамен з другої спроби. 3 місяці готувалася. Головне не хвилюватись, вчити. Вчити, щоб розуміти це, не тільки вивчити, заучити, а головне, щоб розуміти питання і знаки. У мене робота в Миколаєві. Комфортніше їздити на машині, ніж на маршрутках і взагалі. З грудня 2023 року у зв'язку з об'єднанням обласних сервісних центрів у регіональні та підвищенням технічних вимог до процесу складання іспитів у Первомайську іспити не приймали. Тепер, каже керівник регіонального сервісного центру в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях Вадим Гулько, Первомайський сервісний центр обладнаний усім необхідним. Клас для складання іспиту сучасними технічними засобами, такими як Face ID, це контроль під час складання теоретичного іспиту саме тою людиною, яка прийшла, записалася на отримання цієї послуги. Та, як ви бачите, отримання сучасного транспортних засобів, які теж обладнані відеокамерами спостереження під час складання практичного іспиту 360 градусів та з можливістю запису звуку. Ніна Хмелевська розповіла, що 2024 року на Миколаївщині видано 18925 водійських посвідчень. Первомайський сервісний центр став 4-м в області, де складають іспити. Вадим Гулько говорить, що планується відкриття нового сервісного центру у Миколаєві. Для цього шукають приміщення у вигляді найпростішого укриття, щоб можна було продовжувати надання послуг під час повітряної тривоги. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.